Доброго ранку про перші новини дня далі. До неділі 8 червня розклад руху комунального транспорту буде змінений у зв'язку з ремонтними роботами на вулицях Володимирській та Ільїнській. Основний обсяг ремонтники планують виконувати з 8 години вечора до 7 години ранку. За словами Віталія Однорога, пустити автобуси замість тролейбусів на Роменській можливості підприємства немає. Відтак, зміни стосуються тролейбусів номер 1 2 та 5, що їхатимуть у зазначений час у напрямку автовокзалу без заїзду до кінцевої зупинки основного маршруту. Розвертатиметься на розворотному колі поблизу центрального ринку також змінять рух автобуси номер 63, 64, 65 та номер 67. На час виконання робіт на Володимирській автобуси номер 58 А 59, 59 А та 63 курсуватимуть поза розкладом. На ділянці вулиць Кузнечна, вулиця Першотравнева, набережна річ, річки, стрілка. Комунальний транспорт не зупинятиметься. Енерджі фест відбудеться в четверте у Сумах. За словами організаторів, на ньому працюватиме понад 14 локацій. Цьому році буде їстівний посуд. Це дещо таке нове для нашого місця. Це не тільки екопосуд, але його можна з'їсти. Буде виставка соціальної реклами. Будуть представлені екосумки. Нам можливо, навіть нам вдасться представити електромобіль, а також ми будемо розбавляти іншими локаціями. Розпочнеться фестиваль завтра о 16.00 на площі Театральній у програмі змагання з кросфіту, виступи музичних гуртів, лайт-шоу та концертна програма. В цієї суботи, о 12 у парку імені Кожедуба, відбудеться вечірка відкриття арт-простору Зелений театр. Розміститься він на території літньої естради. Триватиме захід до 3-ї години ночі. Ми зробимо тут таку тематичну вечірку, яка буде під собою мати і мастер-класи, і фудкорти, і зони відпочинку, і програму на сцені. Все це буде з такою метою. Культури, а, наприклад, дітей ми будемо вчити висаджувати квіти, а для дорослих ми зробимо майстер-класи, по йогі, все це буде об'єднано такою тематикою озеленення культурою, і буде багато зон для відпочинку. Вартість входу до п'ятої вечора 20 гривень, після 60 гривень. Зібрані кошти підуть на реконструкцію літньої естради. Проте за словами організаторів, цей внесок добровільний. Чемпіонат Сумської області з баскетболу 3 на 3 створили на Сумщині. Подібний турнір в області організували вперше. До 15 червня триває реєстрація учасників. Перший тур відбудеться 29 червня. Стартує чемпіонат Кубком Путивля. Розпочнуть змагання об 11-й, о 10-й відбудеться реєстрація команд. Перша трійка отримає призові нагороди. Кубок колишнього головного тренера збірної України з футболу Михайла Фоменка розіграють у Сумах. За головний трофей Фоменко Кап 2019 поборються команди LS Груп та збірна гравців Сумської області віком до 21-року. Гра відбудеться на стадіоні Ювілейний 9 червня. Стартовий свисток у матчі прозвучить о 17.00. Нагадаю, це вже третій турнір Фоменко Кап. В минулому році його не проводили. У 2017-го його володарем став Колос із Северинівки, який у фінальному матчі переміг. Цьогорічного претендента на трофей команду ЛС Груп це останнє повідомлення. Зустрічайте свій ранок у компанії нашого телеканалу. Наступний інформаційний випуск через півгодини.